Як і минулого року, цьогоріч на головній площі краю відбувся флешмоб «Створювали живу вишиту сорочку». Долучились усі охочі. Минулого року так, ми проводили аналогічний захід, проводили це вперше, тоді це ще був всеукраїнський день вишиванки, цьогоріч він набрав іншого статусу. От, проводили також цей флешмоб під назвою «Вишиванка – твій генетичний код». Тоді у нас було 324 людини, вона була значно менша. Цьогоріч хочемо зробити її більшою, більшою по кількості людей, більшою по розмірах. Рекорд проводимо за підтримки Книги рекордів України. Хочемо зробити найбільшу вишиванку із людей у вишиванках. Розраховуємо десь орієнтовно на 500 осіб. Надіємося, буде значно більше. Сама ж Анастасія одягає вишиту сорочку досить часто та закликає до цього й інших. Особисто досить часто одягаю, дякувати, мама надбала достатньо вишиванок, тому є тільки якесь свято, звичайно, вишиванка таким вже стала традиційним святковим одягом. Можливо, в подальшому вже й буде буденним. Так як ти українець, це воно твоє, воно рідне, ти маєш пам'ятати, носити хоча б інколи, якщо не щодня, а у свято, а сьогодні всіх закликаємо у будній день одягати, саме це і несе на меті от день вишиванки. Вишиванку називають генетичним кодом українців, чимось більшим, ніж просто традиційний одяг. Це власноруч виготовлений оберіг, котрий захищає від бід та неприємностей. А ще повага до прадідів – символ патріотизму, самоідентичності та гордості за свій народ. Вважає так і ведуча наших програм «Вулиця рідного міста» та «Панорама тиждень» Анна Герман. Вишиванка для мене – це символ нації, символ єднання українського народу, символ того, що ми усі шануємо українські традиції. І дуже було приємно бачити, хоч сьогодні такий дощовий день, що багато людей одягнули вишиванки, вони всі надзвичайно гарні, хоч і різні орнаменти, різні кольори, але всі вони надзвичайно красиві. Дуже цікаво бачити, якою багатогранною є українська культура. А моя вишиванка – це подарунок моєї бабусі, вона вишивала її особисто для мене, і я вважаю, що вона може стати для мене в майбутньому справжнім оберігом. Окрім вишиванки, усіх об'єднує патріотичний настрій. Для нас це символ нашої нації, символ нашої культури. І якби нам потрібно пам'ятати нашу культуру, нам потрібно шанувати традиції, які були покладені ще задовго до нас. І тому ми маємо шанувати це, тому і прийшли сьогодні в вишиванках. Це символ що? Нашого українства. Українські строї. По-перше, вони гарні, так? Друге, вони об'єднують людей, які незалежно від того, якої нації, національності, ну раз він на Україні живе, він має бути в українському вбранні. Це символ України, це найрідні, ну якби це найактуальніше для нас, якби на мою думку. Я вважаю, що потрібно шанувати нашу націю і якби її підтримувати. Отак от я якби проявляю підтримку до своєї країни. Наш символ, тому що українська вишиванка, вона вирізняється з інших національних костюмів, і в неї є якась така своєрідна душа. Вишиванка і покликана нас об'єднувати, єднати і спрямовувати нас в розвитку. Якщо ми від малого до великого будемо це розуміти, в нас все вийде. Сьогодні діти і в школи, і до садочки одягнули вишиванку. Сьогодні все місто Хмельницький – це фактично одна суцільна вишиванка. І це дуже приємно, що ми цінуємо, дорожимо своїм національним одягом, який є для нас і символом, і оберегом. Попри дощову погоду, хмельничанам все ж вдалося встановити національний рекорд. За підрахунками, живу вишиванку утворило 524 особи. Це навіть більше, ніж напередодні заявляли організатори флешмобу. Дарина Денисенко, Юрій Чорний для інформаційного випуску.